акцію протесту проти дій олігархічної системи. Комунальні ціни ростуть, зарплати залишились на тому, що ціни на продукти ростуть. Просто жити, тому що приєдналися ще одні олігархи, які теж хочуть ще збагатитися. І хочуть збагатитися дуже швидко, тому що вони, очевидно, відчувають, що час їх недовгий. І якась частина знову попаде в якийсь Ростов або кудись іще. Ті патріоти, які, на спинах яких пролізли сьогоднішня влада в свої кабінети, вони, як бачите, вже пакуються пачками, їх садять за надуманими звинуваченнями, і є така небезпека, що всіх людей, які раптом десь будуть протестувати, ну, нормальні життєві потреби, це комунальне, це просто проїсти людям, їх всіх оголосять агентами Москви, підкинуть пару гранат, і всі вони будуть сидіти. І поки це не сталося, поки це не стало масовим, поки це не ввійшов у традицію, сьогодні треба це припинити. Інакше, коли вони вже вкоріняться, ці традиції, просто буде набагато складніше це зробити. Ці люди, які організовують побори, будуть вигнані або навіть, можливо, будуть і посадити. К сожалению, наше правительство не йде навстречу і патріотам, і не проявляє інтерес к жизни того же города Славянска, который стал известен во всем мире. И глубоко наплевать, что здесь происходит и Порошенко, и Ценюку. И давно они уже не интересуются не жизнью народа, они, у них есть своя жизнь, которая их вполне устраивает, и они думают, что это навечно. Но Янукович тоже думал, что это навечно, как, наверное, и президент Молдовы думал, что он навечно. Вот я как бы должен попросить всех людей, наверное, сейчас, чтобы они не были просто равнодушными. Складывать денежку, покупать гречку и так далее. Гарантом. А как ты можешь быть гарантом, если ты на эту конституцию плевать хотел с Эйфелевой башни? А гарант туда же. А в конституции черным по белому написано, президент не имеет права вести собственный бизнес. Он ведет, у него прибыль. А кто кидал гранату?